У Мінську почалося засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Представник України у підгрупі з питань безпеки Євген Марчук повідомив, що одним з питань сьогоднішніх переговорів є нове перемир'я, як мінімум, на 2 літні місяці. І він зазначив, що результату поки немає через позицію російської сторони. Російська сторона категорично не погоджується з цією пропозицією, заявляючи, що вона не має стосунку до припинення вогню. Тобто, за їхньою логікою, постійні масові незаконні постачання Росії важких озброєнь, боєприпасів, якими ведуться постійні обстріли українських позицій, не мають відношення до проблеми припинення вогню. Як взагалі бачить ситуацію і тристоронню контактну групу Андрій Білецький? От останнє повідомлення. Ну, насправді, я не дуже розумію, навіщо вести всі ці перемовини. Мінський формат мертвий вже, насправді, навіть не місяці, а вже декілька років. Фактично, мінський формат був провальним ще в часи заключення Мінську-2. Та ми пам'ятаємо, що на карті Дебальцево є Україною, але на протязі доби після заключення цього договору ми втратили, власне кажучи, Дебальцево і велику територію. Мінський формат мертвий. Мінський формат надзвичайно просто небезпечний для України. Я вважаю, що цей мінський формат давним-давно треба було міняти. Багато разів це повторював, підсилюючи його країнами, які, по-перше, грають першу скрипку на світовій арені, а по-друге, мають більш чітку антиросійську позицію, ніж Німеччина і Франція. Особливо Німеччина зараз, бачимо, Північний потік і тому подібні речі. Тобто, Сполученими Штатами Америки в першу чергу і Британією. Цього не трапилося. Навпаки, ми, окрім Мінського процесу, ще отримали абсолютно незрозумілий і дикий формат. Замість того, щоб залучити Америку до цих перемовин, ми отримали абсолютно дикий, нікому не зрозумілий формат взагалі перемовин по Україні без України. Тобто Волкер-Сурков, сьогодні ми бачимо Болтона-Суркова. Не зрозуміло, що це буде постійний зв'язок або одноразова ця акція з Болтоном. Але тепер ще в нас є американо-російські перемовини по Україні. Без України. І Мінськ, і всі ці історії, ні до чого доброго, крім здачі національних інтересів, не призведуть. Смерті будуть на фронті продовжуватися. Будуть введені формальні, будуть ще десятки. Скільки у нас було? Мабуть, уже 2-3 десятки перемир'їв було об'явлено. За історію, так. За всю історію. Я можу гарантувати, що перший раз зазвичай порушується перемир'я десь на протязі 2-3 годин після того, як висохли чорнила, власне кажучи. Тобто воно моментально порушується. Будуть отакі перемир'я. Буде оцей тупіковий процес, який дає можливість говорити, в тому числі і нашим європейським партнерам. Андрій, ви критикуєте, так? Але на кожну критику треба мати пропозицію. Я вам сказав пропозицію. По-перше, Україна повинна чітко визначитися з форматом, з ким ми говоримо і про що ми говоримо. Тобто, як на мене, треба визначитися, що ДНР і ЛНР є терористичними організаціями з всіма витікаючими наслідками. По-друге, домагатися, щоб в світі вони були визнані терористичними організаціями. Тоді ми виключимо цю складову взагалі з будь-якого столу переговорів, ми їх просто викреслимо як таких. По-друге, треба змінити сам формат. Це позиція надзвичайно слабка. Хто входить в нормандський формат та в Мінську групу? Туди входить Франція, Німеччина, яка зараз має надзвичайно всередині країни тривку, внутрішньополітичну ситуацію, яка безумовно розраховує на підсилення свого впливу, в тому числі за рахунок розподілу газу, який вона збирається отримувати з Росії через Північний потік-2. Тобто вона має економічні стосунки з Росією. Ми маємо Німеччину, в якій не зовсім проукраїнська позиція, що б там не казали. Так, вона правова, але не повністю проукраїнська. Францію. І ми маємо виключені 2 країни, які мають чітко визначено антиросійську, як мінімум, в риториці, та й в діях, мабуть, Британію і Сполучені Штати Америки. Давайте визначати ДНР, ЛНР терористичними організаціями, давайте вводити туди країни, які підсилять українську позицію в цьому, і тоді це можливо
оцей дипломатичний шлях, про який камлає президент там, і діпкорпус український, можливо, він буде мати якийсь сенс. Зараз це безсенсово. Люди, які гинуть на фронті, вони гинуть за що? За ще один тур, ще один день мінського формату? Де вихід? Де якась позиція? Вам подобається